Круче. О, я знайшов. Диви, вони готували. Пісті? Да, у них одразу на пластинах пишуть пісті. До речі, це не буква В, всім відома, а це буква Ві. Як то кажуть, ствол вже не стоїть. До речі, коли минулого разу ми знімали на Херсонщині пошкоджені гаубиці, то навіть в коментарях нам написали: о, ця гвоздіка, це ми її. І от там зверху гаубиця, це теж наша. Ну, коротше, хлопці нас дивляться, дякуємо вам. Будемо далі показувати. Може, і цього куча хтось пізнає. Дуже приємно, коли такі приходять повідомлення.